На часі новини обласного спорту. Про них вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Зруйнували неприємну традицію і здобули перше очко в новому розіграші першої ліги. ПФК «Суми» в Чернігові розписав нічию 1-1 з місцевою, традиційно незручною для нашої команди Десною. Господарі поля, вони в синій формі, володіли ініціативою. Діяли швидко, агресивно, але свої моменти не реалізовували. Сумчани в обороні теж не відсиджувалися. Найкращий шанс у першому таймі мав Лебеденко, удару якого не вистачило зовсім трішки влучності. За кілька хвилин це трішки вже врятувало нашу команду. Важинський не кращим чином відбив удар Фурти, але голкіпера підстрахував центральний захисник Юрій Кравченко, вибив м'яча із самісінької лінії воріт. Забивати суперники почали вже у другому таймі. Спочатку відзначився Деснянець, бо втрук знайшов у вільній зоні Картушова, а Єгор такі моменти зазвичай лузає неначе насіння. За 5 хвилин свій рівень взаєморозуміння продемонстрували вже Лебеденко з Богачовим. Олександр віддав, Дмитро забив. 1-1, Суми відібрали очки у Десни.